Страйки у Франції тривають третій день, і профспілки не вгамовуються. Обіцяють виводити людей на вулиці надалі. Чому про це Олена Абрамович? Париж, субота. До масштабних демонстрацій профспілок проти реформи пенсійної системи тепер доєдналися ще й жовті жилети. Без них у Парижі не обходиться, мабуть, жоден мітинг. Я тут, бо це стосується кожного. І я виходив також на демонстрацію разом із профспілками. У четвер, скажімо, ми були під найрізноманітнішими прапорами і без. На вулиці просто люди. Так само, як це було у 68-му і у 1789-му. Громадяни роблять революцію. Це справді найвелелюдніші демонстрації за останні 10 років. Скасований кожен п'ятий авіарейс. Не курсують більше як половина маршрутів метро та 80% швидкісних поїздів. А паризькі автобуси, які теж майже не їздять, забиті, як київські маршрутки, годину пік. Електрички не їздять, а ми з околиць Парижа. Дуже спізнюємося. Доведеться закінчувати роботу на 2 години пізніше. А як потім додому дістатися, взагалі не знаю. Та більшість французів до страйку ставляться з розумінням. За опитуваннями, підтримують демонстрації майже 70% громадян. Непокояться хіба власники невеликих крамниць. Якщо виступи затягнуться надовше, вони можуть лишитися без звичного різдвяного виторгу. Проблема в тому, що клієнти не можуть до нас дістатися. Потяги не їздять, не працює метро, туристів дуже мало. А у мене з самого ранку був лише один клієнт. А от власникам веломагазинів пощастило. Там, навпаки, більше охочих щось купити. З одного боку, кількість відвідувачів дещо зменшилася, бо людям складніше сюди дістатися. А з іншого, продажі зросли, бо якщо клієнти таки потрапили до нас, то з порожніми руками не виходять. Відреагувала на паралізовану столицю і французька влада. Прем'єр Едуард Філіп заявив у п'ятницю ввечері, перехід на нову пенсійну систему жорстким не буде. З профспілками обговорять усі нюанси наступного тижня і запевнив, людей просто вели в оману. Я ніколи не керувався і не керуватимуся логікою конфронтації. Від початку цих дискусій, коли ми взялися працювати над провадженням універсальної пенсійної системи, я бачив, як подають цифри, які не відповідають дійсності. Ті, хто їх поширює, знають, що то неправдиві новини. Водночас прем'єр наголосив, попри демонстрації, від реформи не відмовиться. А профспілки у відповідь заявили, у понеділок мітинги не завершаться, влаштують у Франції ще й чорний вівторок. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».